доставлятиме БК та перевозитиме особовий склад. Мова про нову автівку, яку сьогодні отримав Рівненський батальйон Нацгвардії. За словами командира частини, цей транспортний засіб вони використовуватимуть для різних задач на Сході. Подальшому, після його невідповідного перефарбування в маскуючий колір, він буде виконувати заходи для виконання там завдань на Сході спільно з нашим підрозділом. А саме заходи по евакуації особового складу, доставки відповідно заходів БК, тобто відповідності до необхідності. Сертифікат на цей автомобіль захисникам вручив секретар Рівнаради Віктор Шакерзян ще під час відзначення Дня Національної гвардії. Нині ж автомобіль пройшов техогляд і вже у повністю придатному стані був переданий частині. Його спільно закупили фонд Віктора Шакерзяна, місцеві бізнесмени та ГО «Рівнеразум». Ми не вперше допомагаємо і міська влада, і волонтери. Надзвичайно багато потреб, всі ми це розуміємо, всі це знаємо. І саме тісна співпраця з бізнесом Рівного дає нам можливість відповідати на запити наших військових. І от сьогодні в рамках цієї співпраці влада, волонтери, бізнес, ми передаємо даний автомобіль. Як зазначають самі нацгвардійці, ця машина буде корисною для виконання завдань на сході держави. А серед основних переваг виділяють те, що вона повнопривідна та їздить на дизелі. Це у нас Hyundai Taracan, виробник її Корея. 2,9 у неї дизель повнопривідний з високим кліренсом, який нам якраз буде корисний. Варто зазначити, що це вже не перший подарунок для рівненських нацгвардійців від місцевої влади, волонтерів та бізнесу. Адже раніше вони передавали на потреби частини декілька дронів. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.